Доброго вечора. В ефірі інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Вікторія Бондар. Шепетівчанин Сергій Цибізов та інші 23 українські моряки визнали себе військовополоненими. Про це повідомляє російський адвокат Сергій Полозов. За його словами, останніми про це сьогодні заявили поранені моряки Андрій Ейдер та Андрій Артеменко. Наразі команди броньованого артилерійського катера «Бердянськ» і «Нікополь» та буксира «Яникапу» перебувають у слідчому ізоляторі «Лефортово» в Москві. Нагадаю, 25 листопада російські силовики взяли в полон моряків українських військових суден при виході з Керченської протоки. Лейтенантка контрактної служби написала скаргу до зонального відділу військової служби правопорядку в Хмельницькій області про сексуальні домагання командира її військової частини. Копію документу дівчина передала до громадської організації «Центр інформації про права людини». Про це нам повідомила головна редакторка сайту цієї організації Ольга Падірякова. У військовій службі правопорядку в Хмельницькій області підтвердили інформацію про наявність звернення від лейтенантки, яка проходить службу у військовій частині в Цвітосі. Про це нам повідомив представник відомства, котрий виявив бажання залишитися анонімним для ЗМІ. За його словами, про що саме йдеться в документі, він вказати не може. Та додає, зараз відбувається з'ясування деталей справи. Зараз ми намагаємося зв'язатись із заявницею. 46-річного місцевого жителя затримали за розбій у Нетішині. За версією слідства, підозрюваний грабував, погрожуючи муляжами вибухівки. Про це повідомила начальник сектору комунікації Головного управління Національної поліції у Хмельницькій області Інна Глега. За її словами, підозрюваний обікрав один продуктовий магазин та ломбард. Своє обличчя приховував у першому випадку під балаклавою, у другому – під медичною маскою. Зазвичай він приходив до об'єкта злочину близько 8 вечора, тобто під покровом темряви, робив вигляд, що він покупець або клієнт, а вже потім доставав муляж вибухового пристрою і, погрожуючи працівникам тих установ, забирав, в першому випадку він забрав 500 гривень, а в іншому забрав з ломбарду браслет, вартість якого близько 26 тисяч гривень. Наразі він затриманий, йому оголосили про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною першою та частиною другої статті 187 Кримінального кодексу України, це розбій. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі до 10 років з конфіскацією майна. 205 пожеж цьогоріч виникло в області через порушення безпеки пічного опалення. Про це повідомив провідний фахівець Хмельницького міськрайонного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Олександр Сікорський. За його словами, минулого року таких пожеж було зафіксовано 198 випадків. 82-річна мешканка села Грузевиця Хмельницького району Ганна Гамонова топить дровами 10 років. Пічку запалює лише у сильні морози. Коли ти в мороз, а так от нашу буду топити, як трошечки тепло, це тепло, то не палю. Де палю, от ломаки стоять. Під топковим отвором має бути металевий лист, якщо підлога з горючих матеріалів. Забороняється також сушити речі, сушити дрова біля грубки. 64-річний мешканець села Грузевиця Василь Воронюк пічним опаленням користується четвертий рік. Каже, пічку на твердому паливі почав використовувати після поламки газової системи опалення. Якщо попаде кусочок, вилити там, мало що може, вугличок, щоб не було пожару, то це прибита бляха. У зв'язку зі збільшенням пожеж, пов'язаних з використанням пічного опалення, працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій провели роз'яснювальну роботу серед населення. Сьогодні ми провели рейд в одному з населених пунктів Чорнострівської сільської об'єднаної територіальної громади, а саме це село Грузевиця, в якому ми провели інформаційну роз'яснювальну роботу з людьми, які є соціально незахищеними та використовують пічне опалення в населеному пункті. Під час проведення інформаційно-розвідувальної роботи було наголошено на дотриманні правил пожежної безпеки під час використання пічного опалення. За словами Олександра Сікорського, 25 грудня у Кам'янці-Подільському через порушення правил користування пічним опаленням сталася пожежа. Тоді загинув 58-річний мешканець приватного будинку. Михайло Жила, Іван Мовчан, новини Поділля-Центр.
На обліку в області перебуває 2,5 тисячі правопорушників, які вчиняли домашнє насильство. За рік вони здійснили 3 тисячі правопорушень, повідомляє начальник відділу дільничних офіцерів поліції управління превентивної діяльності Головного управління Нацполіції в області Вадим Берко. За новим законом про термінові заборонні приписи, поліцейські мали б обмежити спілкування кривдників та скривджених. І тут, за словами Вадима Берка, виникають проблеми. Поліцейські можуть проникати до житла особи без вмотивованого рішення суду в невідкладних випадках. Терміновий заборонний припис передбачає такі обмеження – це зобов'язання залишати місце проживання або перебування постраждалої особи, заборона на вхід перебування в місці проживання і заборона в будь-який час контактувати з постраждалою особою. Будуть виникати питання, скажімо, якщо ми обмежуємо особу входити і перебувати в місці проживання з потерпілим, куди буде звертатися ця особа, якщо це, от, для прикладу, сільська місцевість? Приїхав поліцейський в там, час ночі, виніс терміновий заборонний припис, і особі кудись треба, скажімо, піти, де перебувати. Зміни в законодавстві стосовно домашнього насильства сьогодні пояснювали судді, поліцейські та громадські діячі в Хмельницькому апеляційному суді. Голова суду Сергій Болотін повідомляє, українські закони підводять до міжнародних стандартів, і громадськість повинна бути в курсі правових змін. Шалена кількість змін в національне законодавство щодо насильства в сім'ї, його приведення до міжнародних стандартів, а також статистика. Якщо взяти суху статистику, то раніше перше місце, першочергове місце серед справ, розглянутих про адміністративні правопорушення судами області, в тому числі на рівні держави, займали це справи порушення правил на транспорті. На даний час невпливно наближається до них. Минулого року це було третє місце, на сьогоднішній день це вже друге місце за результатами півріччя статистичних даних. Займає саме справи про адміністративне правопорушення. Оскільки справи щодо насильства сім'ї, враховуючи також їх резонанс на рівні держави, займають зараз одне із ключових місць, предметом є розгляду саме місцевих судів після порушення на транспорті. Начальник відділу систематизації законодавства, правової роботи та освіти Головного територіального управління юстиції в області Валентина Кусмінська повідомила про можливі зміни в законодавстві України стосовно булінгу. Закон про цькування розглянула Верховна Рада 18 грудня, і він чекає підпису президента. Надіємося, що він буде найближчим часом підписаний і набере чинності. Ось, де передбачено безпосередньо, що якщо, наприклад, ви стали жертвою булінгу, яка відповідальність буде для булерів, яка буде відповідальність для тих, хто став свідком, але замовчував, приховував цей факт. Також буде встановлена відповідальність щодо керівництва закладів освіти, оскільки вони безпосередньо повинні негайно повідомити органи поліції. В нашій області це досить активно проявляється, це явище, оскільки до нас анонімно і не тільки телефонують із шкіл, батьківські комітети якісь, класні керівники, інші працівники закладів загальної середньої освіти, в тому числі директора. Перший комунальний басейн в Хмельницькому працює в тестовому режимі. Про це повідомив заступник директора відділення плавання СКЦ «Плоскирів» Олег Юрчак. За його словами, басейн зможуть відвідувати діти спортивних секцій, діти з інвалідністю та мешканці міста. Першими відвідувачами є вихованці дитячо-юнацької спортивних шкіл номер 1, 2 та 3. В тестовому режимі басейн працюватиме впродовж місяця. Офіційне відкриття відбудеться наприкінці січня 2019 року, додає Олег Юрчак. Археологи Державного історико-культурного заповідника Меджибіж на території фортеці натрапили на уламки скляного посуду 17 століття та давнішнього часів Київської Русі. Завідувач сектору археології заповідника Віктор Вітров каже, скляні кубки та вина 17 століття можливо реставрувати з численних дрібних фрагментів. А друзків скляних виробів 12-13 століть, каже археолог, знайдено надто мало, щоб скласти з них цілісний виріб.
Скляні кубки для вина 17 століття, каже Віктор Вєтров, завідувач сектору археології Державного історико-культурного заповідника Межибіж, важлива археологічна знахідка. Ці кубки, вони були доступні тільки людям достатньо заможнім, вільможам, князям, графам. Заступник директора заповідника з наукової роботи Ігор Западенко каже, такі знахідки дозволяють уявити життя та побут тодішніх жителів. Кожна така річ, вона розповідає свою історію, вона є речовим доказом того давнього життя, яке забуте за часом. А ми, як слідчі часу, відновлюємо ці історії, дізнаємося їх першому, в тому наш привілей. Скляний посуд 17 століття, каже Віктор Вєтров, має свої особливості. За його словами, це й типові орнаменти на нижній частині, достатньо тонкостінних для 17 століття кубків. Перший із знайдених артефактів, каже Віктор Вєтров, складатиметься з понад 10 фрагментів. Реставрація цього фрагменту зайняла майже 2 місяці, тому що фрагменти склави, бачите, дуже тоненькі, і треба акуратно підбирати їх один за одним. Однак це того варто. Решту кубки археологи знайшли в водозабірному колодязі, каже Віктор Вєтров. В водозборному колодязі, куди скидалось сміття, ми знайшли так само фактично колекцію кубків приблизно такого ж типу і такого самого часу, 17-го сторіччя. Археологічні розкопки, каже заступник директора з наукової роботи Державного історико-культурного заповідника Межибіж Ігор Западенко, на території фортеці проводилися впродовж року. Знахідки ми маємо і в землі, і в мурах, і в стінах палацу, і в архівах, і в бібліотеках. Віктор Вєтров повідомив, на території фортеці знаходять і уламки візантійського скла часів Київської Русі 12-13 століть, коли на місці фортеці було місто. Друзки різнокольорові і колір свій зберегли. За словами археолога, вироби місцевих складовів за кілька століть колір втрачали. На жаль, це фрагменти дуже-дуже дрібні, однак навіть в самому Києві давньоруського часу таких скляних виробів знаходиться дуже-дуже мало. Це було скло імпортне, найбільш вирогідно візантійське, жовтого, зеленого, рубінового кольору. Археологічні розкопки, каже заступник директора з наукової роботи Державного історико-культурного заповідника Межибіж Ігор Западенко, в 2018-му були плідними. Думаю, що наступний буде ще більш плідним на знахідки, тому що ми входимо, можна сказати, навіть в такий мисливський азарт, але найголовніше – набуваємо системи, набуваємо навичок, що шукати, як шукати. І це все пов'язано із процесом реставрації. За скільки часу ми зможемо побачити відреставровану колекцію скляних кубків для вина вельмож 17 століття, археологи поки не повідомляють. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр. Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Більше дивіться у наступних випусках. Побачимось!